Із коронавірусом боролися сьогодні лікарі в Кропивницькому. Щоправда, поки в теорії. Перше заняття провели на базі інфекційного відділення центральної міської лікарні. Коронавірус із китайської провінції Ухань забрав життя більше 2000 людей. Число інфікованих досягло майже 75 тисяч. Медики обласного центру розповіли, спеціальних захисних костюмів поки не мають, чекають на доставку. Як вчилися долати смертельну інфекцію у Кропивницькому, бачила наша Валентина Шаповал. За легендою, у кареті швидкої знаходиться хворий, який прибув з Китаю. В нього підозрюють коронавірус. Симптоми розповідають лікарі, як і в звичайної застуди. Але при коронавірусі – висока температура та сильний кашель. Лікар одразу починає його огляд. Зараз лікар вимірює фізіологічні властивості – пульс, тиск, насиченість кисню. І будемо приступати до надання невідкладної медичної допомоги. Також у пацієнти дізнаються, чи перебував він в тих країнах, де зафіксували захворювання. Ці аналізи покажуть, чи є в організмі вірус. Потім хворого розміщують в окремий бокс. Всього їх на території закладу 4. Виділено було шпиталь для госпіталізації хворого. Поодинокі випадки з підозрою на коронавірусну інфекцію 2019. 4 бокса. Значить, один бокс для безпосередньо однієї особи, для контактних осіб і для персоналу шпиталю, для співробітників нашої лікарні, які будуть працювати і проживати в умовах цього шпиталю. Самі ж лікарі одягнені в спецодяг. Він складається з окулярів, шолома, респіратора, подвійного халата, рукавичок та резинових чобіт. Всі медпрацівники спеціальної бригади перебувають у захисних костюмах від моменту госпіталізації хворого і протягом всього періоду лікування. Лікарі запевняють, особливо важливо захистити верхні дихальні шляхи та слизові оболонки. Звісно, будь-який захист ускладнює роботу. Навіть звичайна маска вже трохи ускладнює дихання. Респіратор дещо складніше, однак можливо працювати. Медики розповідають, коронавірус – нова інфекція, тому боротися з нею ще важко. Ця інфекція є особливо небезпечною. Це новітня інфекція в світі. Зараз вона вивчається дуже потужно. Постійно, кожен щодня з'являється новітня інформація. Ми постійно, як медичні працівники, слідкуємо за офіційними сайтами Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відпрацювання тривало понад годину. Медики переконують, до боротьби з коронавірусом готові. Це було перше теоретичне заняття для лікарів у випадку прийому пацієнта з коронавірусом. Надалі таких тренувань в інфекційному відділенні поки не передбачено. Валентина Шаповал, Сергій Беренюк, телевізійні новини CBN.